Вітаю вас, вітаю пане вас. Олексія. Дякую, як завжди, дуже рада з запрошення. Дякую, що доєдналися. Розкажіть, на що буде спрямований 12-й пакет санкцій? Ну, взагалі, помітьте, що час між прийняттям пакетами значно збільшилось. Та, тому що, якщо ми з вами пригадаємо попередні пакети, то вони все ж таки приймалися з більшою, скажімо так, з меншим часом між самими пакетами і набагато пришвидшеніше. А, власне, вже 11-й пакет тоді приймався складніше, ну, а 12-й готується зараз. На що він може бути, в першу чергу, спрямований? По-перше, ми прохали у Європейського Союзу, щоб вони запровадили санкції щодо бриліантодобувної промисловості, алмазно-добувної промисловості, яка є в Російській Федерації. Ми інколи про це забуваємо, але це величезні кошти, це мільярди, насправді, які Росія продовжує отримувати навіть зараз під час війни, до тих пір, поки не введені ці санкції. Тому алмазна промисловість і продаж цих діамантів російських. Плюс обговорення теми пов'язаної з вторинними санкціями, тобто це теж має бути в 12-му пакеті, тобто щоб закрити шпарини, які ще залишилися або які виникли в ході запровадження попередніх пакетів санкцій. Ці теми теж будуть у 12-му пакеті. Ну, тобто, але тут немає ще однієї важливої речі, про яку ми, наша влада неодноразово зверталася до країн Європейського Союзу і Заходу, це введення санкцій проти Росатому. Тому що ми бачимо, що окупація Запорізької атомної електростанції продовжується, але водночас, незважаючи на це, низка європейських країн, до речі, та сама Угорщина, але і Франція, Словаччина, Болгарія, вони продовжують купувати російське ядерне пальне. І це мова йде про мільярди. Це теж просто величезні суми. І ми ж розуміємо, що частина цих коштів просто потім використовується на війну. Ну і я вже не кажу про те, що на території тієї ж Угорщини Росатом продовжує будувати атомну електростанцію. Оце те, що ми прохали в пакеті максимум. Так? І з того, що ми бачимо, поки що в 12-му пакеті буде, ну, я б сказав би, лише алмазно-добувна оця промисловість. Поки що нічого не чутно тут про введення санкцій щодо Росатому. Я так розумію, що європейські країни хочуть взяти ще певний час на роботу по цьому пакету. А якщо говорити безпосередньо про вплив на економіку Росії, чи зможе порушити цей пакет санкцій трошки в інший бік її ефективність? Дивіться, ну, насправді санкції вже справляють величезний вплив на російську економіку. Я просто скажу таку річ, можливо, не всі знають, що до війни річний торговий оборот Росії і Європейського Союзу це було більше 300 мільярдів доларів. Уявіть собі, на рік. Тобто Росія, торгуючи з країнами Європейського Союзу, вона заробляла кожного дня більше мільярда. Оце величезні, просто величезні кошти. Зараз про подібні суми мова абсолютно не йде. Тобто, після введення всіх цих попередніх пакетів санкцій, прямі торгові контакти між Росією і Європейськими Союзами, вони скоротилися просто, ну, в десятки разів. Тобто, мова зараз йде просто про якісь мільярди, а не про сотні мільярдів, як це було до того. Тому цей пакет працює. Але тут і виникла інша момент. Що Росія, вона намагається, і ми це бачимо, знайти шпарини, які є в міжнародній торговій системі, тобто вони перенаправили частину, наприклад, свого пального, нафти, те, що вони продавали, до азійських країн. І через ці азійські країни, наприклад, через ту саму Індію, наприклад, в Європу там продовжується поставляти, наприклад, пальне, але зрозуміло, що, скоріш за все, воно є, наприклад, тим самим російським. Тобто вона виходить, що переорієнтувалася Росія на не західні ринки, і, звісно, з цим теж ми поступово розуміємо, що треба боротися, поширювати, домовлятися вже тоді між нами і західними країнами щодо введення потенційних санкцій щодо цих моментів. Але це навіть ця переорієнтація, ті доходи, які Росія зараз отримує на азійських ринках, ну, вони абсолютно неспівмірні з тими доходами, які Росія отримувала від Європи. Тобто, тому мені здається, що навіть незважаючи на те, що ці шпарини залишаються,
в принципі, санкційна політика, вона впливає на Росію. У Росії, ну, помітно, що їм набагато складніше зараз знайти, наприклад, деталі для свого військово-промислового комплексу. Їм набагато складніше зараз шукати запчастини. Ну, тобто, для різних сфер все стало набагато дорожче. Так, вони ще десь знаходяться. Зрозуміло, що є країни, які готові виступати тут посередниками, так, і через них вони їх отримують. Але це все стало набагато дорожче, і купівля кожної деталі зараз, знаєте, як в 3, 4, 5, а то й більше разів, як ніж це було до того. Тому, як на мене, санкційні пакети працюють. Інша справа, що ми бачимо, що подекуди низка політиків і в самих європейських країнах починає там критикувати ці пакети. Ось з цим теж треба думати, як подальшому боротися. Ну, от в Німеччині ми бачимо, що це і альтернатива для Німеччини, яка критикує владу за санкції, і тепер новостворена партія, однієї з дуже популярних німецьких політиків. Тобто отут теж є момент, з яким потрібно працювати. Тобто показувати, що насправді, можливо, деякі тимчасові там економічні моменти, які є в європейських країнах, але вони, ну, скажімо так, теж виправдані, але вони зрозумілі просто з огляду на ту війну величезну, яка продовжує відбуватися в Європі. От ви частково почали відповідати на моє наступне питання. Це на рахунок того, що Росія все одно шукає якісь виходи із цих ситуацій. Так. У цьому ж і пакеті штрафних заходів є механізм, який нібито буде не дозволяти обходити санкції. Як цей механізм може працювати на практиці? Ну, на практиці, дивіться, цей механізм може працювати таким чином, що все ж таки європейські країни почнуть нарешті вводити штрафи для тих компаній, які через країни-посередники продовжують торгувати з Росією і продавати туди заборонену продукцію. А не так, як це відбувається зараз, коли деякі країни, навіть там з пострадянського простору, наприклад, саме Вірменія чи Грузія, декілька разів, а до цього були, до речі, країни і так званої Середньої Азії, вони там могли 5-10 разів наростити купівлю якоїсь електроніки, нібито для них, але ж ми чудово розуміємо, що, і я думаю, що ті компанії європейські, які їх продавали, вони чудово розуміли, що ця техніка потім буде, або ці штуки будуть далі опинятися в Росії. Тут ще є другий момент важливий, мені здається, про який теж треба говорити. Це питання пов'язане з активами, російськими активами. Тому що поки що санкційні пакети, важливість їх, так, вони не дають Росії актуально заробляти такі суми. Але давайте не забувати, що є, залишилися ресурси російські в низці європейських країн. І отут дуже важливо почати комунікувати з Заходом, щоб поступово ці ресурси, окрім санкційних пакетів, ми могли з вами отримати. Тобто я так розумію, що тут, ну, наприклад, в Офісі Президента економічного користування Шурма, вони ведуть частково там переговори щодо повернення цих частини ресурсів з європейських країн. Андрій Єрмак, його група теж цим займається. Ну, тобто тут є дуже важливий момент, щоб ми не лише от бачили обмеження для можливості Росії заробляти, але і могли використовувати заарештовані вже російські активи у своїх цілях. Поки що лише Бельгія, наскільки я знаю, вона погодилась надавати нам відсотки, а в Бельгії дуже велика кількість російських активів заарештована, віддавати нам лише відсотки від прибутку, які вони отримують за ці активи. А тут би було б дуже добре, якби була створена спеціальна загальноєвропейська, наприклад, структура, яка б займалася цими активами, і потім ми, наприклад, могли б з нею комунікувати, щоб отримати допомогу от в такий спосіб. Чому, до прикладу, тоді країни Європи не наважуються на такий крок щодо передачі активів нам? Дивіться, тут і полягає ключова проблема в тому, що вони бояться, що це викличе відтік капіталу з більшості європейських країн. Ми знаємо, що в багатьох європейських країнах зберігається капітал з нестабільних регіонів світу – Азії, Африки, Латинської Америки. І якщо вони побачать, що, власне, є механізми відчуження не лише державного, але й приватного капіталу, якщо така країна, да, яка, ну, представники якої зберігають такий капітал або там нечесно заробили його у цій країні, вони побачать, що такі механізми є в Європі, просто низка цих багатіїв почне забирати свої активи з Європи, побоюючись, що вони можуть бути наступними. І я думаю, що оце частково зупиняє європейські країни. Вони бояться, що вони не до кінця розуміють, як це вплине на світову фінансову систему, яка до цього будувалася на анонімності, на тому, що, ну, неважливо, як ви там умовно заробили капітал, якщо ви його заробили, то він вже є ваш, і фінансова система просто працює з тим, що він є ваш.